Огляд станка холодна ковка. Станок, який я собі купив, він виходить такий. Висота його 90 на 80 і на 80. Мотор 3,5 кВт. Два редуктора, один другий. Продається все це рівнем. Зверху лікава. Кнопка. Вперед, назад. Сам є редуктор на 20, на 15, 15 і 15. Зірочка чуть більше проход між зубами і тут чуть менше. І це плітка. І це простий на 20, це просто прокатка уголка виходить. Збоку. Так виглядає. Світло. До уваги. Це на світло. Це на кнопку. Якщо стоять реле, вибиває тут і тут. Стоїть АПшка і це все вибиває діло. Гарно все зроблено. Вибиває, закривається. Назву не рекламірую. Мотор. Все покрашено гарно. Редуктор. В редукторі масло. Знизу. Ремнів натяжитель. Натяжитель ремня. Шків охлаждається редуктор. А також йшло до набору до самого до станка йде такий додаток. Це є на квадрат. Це знімається. Це місцями зразу вийде великий. Цей зразу великий вийде. А тут ще можна зробити, щоб були малесенькі лекала. Це малесенькі. Це йде середнє. Це вже більше. Тут редуктор відсовується на подшипниках. Тут лекало йде, це чисто йде на квадрат. Чисто на квадрат. А на цих лекалах можна вигнути отакого профіля. Чисто такого профіля. Це тільки на цих лекалах. На цьому тільки квадрат. Ще дуже велика. Якщо ми нажали вперед і не виключили, назад воно не піде. Тільки вперед виключить, назад виключить, вперед виключить. Назад, вперед, щоб крутилося, і нажати, щоб зразу крутилося назад, так не вийде. Всім гарного, хорошого настрою, гарних вдалих покупок, хорошого, гарного бізнесу.